3 кВт? 3 кВт. Да. Який об'єм? На які машинки? Від 2,7, від 2,7, 2,8, від 2,5, стопе. Від 2,5 літра і вище. Тобто буси, 3-літрові двигателі і так далі. Трактора теж ставлять. Да, там не та ефективність, але він буде робити, буде виконувати свої задачі. Ціна? 1247 чи 1340. Не підготовлений. Ми не будемо його видаляти. Ціни всі на сайті. В шапці профілі є ціна. Але якісний товар, звісно. Конфетчики ми продали, наскільки їх продали? Тисячами ми їх продали за останні роки. Ми їх З поломок, може, ну, не знаю. Там не 0,01% якісь дефекти, браки і так далі. І модель 1,5, 2 і 3 кВт. Все по наявності відправляємо без предоплат. Магазин Бларка.